І ділом, і добрим словом. Вони щодня рятують життя, переборюючи втому. Працюють 24 години на добу. Гоять не тільки тілесні, а й душевні рани. 12 травня відзначають Всесвітній день медичних сестер. У цій професії не все складається просто. Часто саме на медичну сестру лягає найвідповідальніша робота при виходжуванні хворого. В обласній клінічній лікарні імені Новака зараз працює близько 320 медичних сестер. Закарпатська обласна клінічна лікарня імені Андрія Новака – це, ми кажемо так, основний лікувальний заклад, багатопрофільний, який надає високоспеціалізовану медичну допомогу і, відповідно, має бути і кваліфікація медичних сестер. У нас працює біля 320 медичних сестер у різних відділеннях, які виконують функціональні обов'язки згідно профілю даного відділення. Без медичних сестер лікарня працювати не може, як і без молодших медичних сестер. Навантаження досить велике, тому що якщо брати відділення орієнтовно кількістю ліжок 30, то в основному вночі працює одна медсестра. Неля Лабик працює в обласній клінічній лікарні вже 28 років. Починала з посади медсестри. Зараз вона вже головна у своєму відділенні. Про професію мріяла з дитинства. До цього мотивував випадок у родині. В 12 років у мене важко захворіла мама, і вона дуже певний період часу знаходилася в лікарні, я її відвідувала, перебувала з нею. І мені було дуже приємно дивитися, як ті пацієнти, вони реагували на медсестер, на медичний персонал, коли він заходив. Сам медичний персонал, як відносився до тих пацієнтів. Робота медичної сестри – це покликання. Вона є провідником між пацієнтом і лікарем. Медсестра виконує всі призначення, з пацієнтом має певний зв'язок. Але в цій роботі не лише позитив, особливо коли потрібно рятувати життя. Аби не переносити з такі ситуації в особисте життя, важливо абстрагуватися, каже Неля Михайлівна. Але не завжди вдається, бо медицина вже як спосіб життя. Всі аналізи, велика кількість пігулок, яких вона ся розбирає, всі маніпуляції, консультації, все проводиться на рівні медсестер, паде на плечі медсестер. Крім того, вона мусить бути і ще і психологом для пацієнта, вона має бути... Медична сестра має бути доброю, милосердною, вихованою, вічливою. Не все можна абстрагуватися вдома, де коли ти приходиш додому, щось вдома чи готуєш, чи прибираєш, але думаєш про роботу. Робота медичної сестри вкрай важлива, проте в нашій країні недооцінена. Велика нестача медичних працівників, кваліфікованих кадрів дається в знаки. А матеріальний бік нашої оплати, мав би бути кращий. Рахують всі так, що так би мало бути. Тому що на плечі молодшого медичного персоналу лягає основна важкість роботи, яка проходить в стаціонарі. Великі проблеми із заробітною платою, ми то прекрасно знаємо. Починаю з цього питання, тому що досить велика у нас текучість кадрів. Повинно сказати, що на даний час у нас нехватка медсестер, орієнтовно десь 17-18 чоловік. Частина медицинської роботи виконується і студентами медичного факультету, які закінчили 3-4 курс. Пані Юлія працює медичною сестрою вже 20 років. Впевнена, що роботу обрала за покликом долі. Працює в дитячому відділенні обласної інфекційної лікарні. Медсестра – це людина, яка має бути за покликом долі, за покликом душі. Не може будь-яка людина стати медсестрою, так як в неї немає стільки терпіння, немає стільки сили духу. В медичній практиці є такі випадки, які несуть загрозу для життя людини. Та кожна медсестра вміє надавати першу допомогу. І хоч як важко доводиться кожного дня, любов до професії залишається.